Стан готується вже таки семічно. Не знаю, 200 метрів конкурсне плавання дівчата. Юнацький рекорд України 2.10.67 встановлений Яною Кочковою в 1999 році. Вище досягнення України 2.16.36 встановила Юлія Савенюк. У синішому затримі стартують. Перша доріжка Оксана Сулейманова, Дніпропетровська. Друга – Боря Рибалко, Київ. Третя – Валерія Чернищук, Київ. Четверта – Аліна Боровська. П'ята – Тетяна Афанасьєва, Дніпропетровська. Шоста – Влада Драчук, Рівненська область. Thank you.